Добрий день. Приїхали в господарство на переобладнані свалки. Перелан та корки пневматичні. 24 робочих органи. Також в цьому господарстві вже є переобладнана нами сівалка Junker 7000 на два продукти. Звідси ми будемо демонтувати систему дозування, це саме цінне, що є. Тут ще з регулювальним клапаном воно встановлено. Завершуємо монтаж. Ось так виглядає робочий орган. Все просто. Рампа розподільника з кранами, рампа очистки, кінцевий вимикач на навіску, бак 400 літрів, фільтр заправний, насос, система знята з Junker 7000 сівалки, і вже 4 роки, тут новий насос, фільтр. Завершуємо роботи і будемо пробувати їхати в поле. Приїхали в поле, пробуємо сіяти з рідкими добривами. Дивимося, чи робочий орган все чудово, як він себе веде, і робота закінчена.